27 січня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Порядок денний засідання містив 24 проєкти рішень. Цього дня виконкому вніс зміни до попереднього рішення про створення міськрайонного кабінету «Довіра». Така необхідність виникла у зв'язку із реорганізацією медичних закладів Сміли. До цього часу кабінет «Довіра», де спеціалізовану медичну допомогу надають ВІЛ-інфікованим та проводять тестування з метою виявлення ВІЛ-інфекції, перебував у структурі та функціонував у складі міської поліклініки. Відтепер кабінет «Довіра» перебуває у структурі КНП «Смілянська міська лікарня». Уся організаційна та медична діяльність здійснюватиметься під керівництвом КНП «Смілянська міська лікарня». Рішенням виконкому виділили одноразову матеріальну допомогу смілянам та людям, котрі тимчасово проживають на території Сміли, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також допомогу вирішили надати смілянам, котрі виконали свій військовий обов'язок на території інших держав. Всього в списку 65 осіб воїнів інтернаціоналістів, загальна сума виплат до цього відзначення 39 тисяч гривень по 600 гривень кожен. Також звернулися з поданням спілка ветеранів Афганістану. У нас є дві сім'ї воїнів-інтернаціоналістів, які загинули в Афганістані. Загальна сума складає 6 тисяч гривень по 3 тисячі гривень. Прийняли рішення і про проведення чергового призову громадян 2004 року народження та старшого віку, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову. Призовна комісія має розпочати роботу 21 лютого, сам призов здійснюватимуть з 1 квітня до 30 червня 2022 року. Також члени виконкому підтримали рішення про призначення стипендій творчо обдарованим дітям Сміли та провідним спортсменам, а також грошової винагороди їх творчим керівникам і тренерам на перше півріччя поточного року. Прошу призначити стипендію творчо обдарованим дітям в кількості 500 гривень на період із січня по червень 2022 року у розмірі 500 гривень. Їхнім керівникам у розмірі 1000 гривень за кожного претендента на стипендію міського голови. І крім того, всіх, відповідно, згідно даного рішення, і творчо обдарованих дітей, і їхніх керівників нагородити грамоти виконавчого комітету. Напередодні в нас відбувалася комісія, на якій розглядалися детально всі претенденти на нагородження даної стипендії. Клопотань було 23, але згідно квоти ми можемо брати тільки 15 стипендіатів. Я на Сергіївна правильно сказала, що було 23 претенденти на нагородження дітей, а вибрали тільки 15. Щоб ви зрозуміли, частина дітей, які не підпадають під цю квоту, по всеобучу буде видана матеріальна допомога, тому що дітей треба заохотити, і діти дійсно підпадають під вимоги положення, але по рейтингу не попали в цю квоту. І четверо дітей, які доопрацьовують зараз на міських, обласних і всеукраїнських олімпіадах і можуть претендувати на нагородження на друге півріччя. Тобто дітей не буде таких, що не отримують жодну ніяку допомогу. У зв'язку з придбанням нового томографа рішенням виконкому цього дня доповнили перелік платних послуг, які можна отримати у Смілянській міській лікарні. Направлення від лікаря, то томограф буде безкоштовний. Да. Якщо звернення людини буде особисто, то це буде платна послуга. Та запевняють посадовці, у будь-якому випадку вартість КТ в новоствореному кабінеті буде на 25-30% меншою, ніж у приватному кабінеті КТ. Завершили засідання традиційно розглядом питань служби у справах дітей.